Всім привіт, дорогі друзі! Тільки що Динамо Київ зіграло свій четвертий матч і перейшло екватор Ліги Європи. Четвертий тур був провалений. Умовно, домашній матч Німеччині, київське Динамо програло Ференцварошу 0-4. Такої ганьби, я думаю, не очікував ніхто. Ні вболівальники Динамо, ні нейтральні вболівальники, та й взагалі самі угорці, я думаю. Вони не очікували такого меценатства від нашої команди і, ну, нереально волонтерство наші футболісти проявили по відношенню до угорців, до цієї команди. І в цьому відео ми, звісно, будемо розбирати наші помилки, ми будемо розбирати повністю цей матч, чому так сталося, що буде далі для київського Динамо. Але той факт, що київське Динамо зараз на останньому місці в Лізі Європи і Динамо Київ зараз єдина команда, яка не має жодного забитого голу на цьому турнірі, перейшовши екватор Ліги Європи. Це дійсно ганьба. Чому так сталося? Зараз будемо розбиратись. Друзі, від вас хочеться в коментарях побачити якоїсь об'єктивної реально оцінки. Чому так сталося? Ваша думка. Це повна відповідальність на футболістах, на їхніх помилках в цьому матчі? Чи це все-таки тренерський штаб, який, ну, занадто якось не працює над дисципліною футболістів, по-перше? Ну і привозиться наше все. Тому ваші думки, ваші враження від київського Динамо і прогноз на майбутнє цієї команди до 8-го туру Ліги Європи чекаю в коментарях. Ставте лайк цьому відео, так буду вважати, що вам сподобалися наші відоси, наші розбори і інший контент, який виходить на каналі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати прямі трансляції та наступні відоси. По традиції, перед початком розбору цього поєдинку, ми розпочинаємо зі складів команд, звісно, з Динамо Київ. Яка ідея була Олександра Шовковського, отак от, якщо дивитися і розглядати гру саме перед її початком. Олександр Шовковський не робив тут ротації, він поставив найсильніших. І, як на мене, Олександр Шовковський вийшов грати з позиції сили, тому що ми побачили тут всіх атакувальних футболістів, найсильніших на своїй позиції. Єдині питання в нас були по Попову, чому він не в основному складі, а грає Біловар з Михавком. І, як на мене, краще вже, якщо цю пару використовувати, було грати вже Попов-Біловар хоча б. Або ставити сталий, не придумати нічого, Попов-Михавку, і, в принципі, я думаю, що там, можливо, було б трішки якісніше в захисті. І питання стосовно Тимчика, його взагалі не було в заявці і в запасі. Можливо, мікропошкодження там на тренуванні, чи то перед матчем, все могло бути. Його теж не було, грав замість нього Караваєв. По всім іншим позиціям питань немає, якби, да, вийшли найсильніші футболісти станом на зараз із тих, яких можливо було випустити. Що було на ділі от на початку до червоної картки, до якої ми дійдемо? Тому що, насправді, це дуже емоційний момент. Я не зміг додивитися матч до кінця на прямій трансляції. Тому що, ну, це складно було дійсно на це дивитися. Але до червоної картки в мене запитання були до Шовковського. Після червоної картки до Шовковського вже запитань було менше, тому що там, ну, якби все було вже далі зрозуміло. Я не зрозумів, що київське Динамо хотіло грати. Якщо ми вже випустили атакувальний склад, перші 15 хвилин грали другим номером. Беремо статистику за перший тайм. Перші 15 хвилин були програні Ференцварошу. Ференцварош володів м'ячем. Ференцварош створював моменти. Вони більше загострювали і грали на нашій половині поля з м'ячем. Як такого пресингу Динамо не демонструвало, фактично. Якщо він був, то, ну, це було епізодично і дуже на тоненького. І таке враження, що Шовковський хотів зіграти в атаку на самому початку, і потрібно, напевно, було це робити, але вирішив це відкласти на потім. І окей, Ференцварош забрали там перші 10 хвилин, вони були з м'ячем, не створивши там шалених небезпечних моментів, тобто реально там за перші 15-20 хвилин фактично моментів небезпечних біля воріт обох команд не було. Якісь напівмоменти простріли від Ференцвароша були. І тут ми переходимо до моменту, коли київське Динамо починає чудить. Коли київське Динамо починає віддавати матч супернику, який не потрібно було віддавати. Вони і так знаходяться в кращих умовах. Ференцварош і так грає з нами на виїзді. Ми не граємо домашні матчі. В Динамо складні переїзди. Динамо грає тільки українцями виключно, тому що легіонери, як каже Сурки, сюди не їдуть. Ну і ми розуміємо, що якісні легіонери сюди не приїдуть. Все починається з оцього фолу Дубінчака, який в мене прямо перед очами. Мені навіть не потрібно повтор вмикати. Тобто, ще раз, початок гри ми віддали, самодекласувалися. Тобто, Дубінчак вирішив піти з поля.
Він зіграв грубо проти футболіста, проти правого захисника, який вривався. Що тут зробили не так? Та все, в принципі. Дубінчак, по-перше, програв позицію, по-друге, програв боротьбу, по-третє, дав прострілити, і що м'яч, що футболіст суперника, м'яч уже пішов в нашу штрафну далі, а футболіст суперника вже був за лінією, і чомусь Дубінчак вирішив зіграти йому в ногу з можливістю завдання дуже неприємної травми футболісту. Пішов переглядати арбітр ВАР, це червона картка, друзі. Підслизнувся, не підслизнувся Дубінчак. Щоб там не сталося, котиться в футболіста в власній штрафній площі. Такий підкат? Та там ноги треба прибирати. Куди ти стелишся? Я не розумію. Шовковський хапався за голову. Ви перегляньте, в телеграмі є цей епізод. Всі голи і цей конкретний епізод. Обов'язково туди підпишіться. Це просто розбалуваність УПЛ. Там такі моменти, можливо, навіть і не розглянуть. Тут будуть розглядати. Тут такі моменти будуть розглядати і карати. Нас покарали вже на 17-й хвилині київська «Динамо» в меншості. Груба гра, червона картка. І Шовковський випускає Вівчаренка замість Буяльського. Жертвує футболістом. А я, чесно кажучи, думав, що це буде матч Буяльського сьогодні. Бо ми мали б вийти з позиції сили, мали б комбінаційно затиснути цей Ференцварош. І що я вам скажу, друзі? Нічого страшного в цьому Ференцвароші не було. Все, що вони робили, це намагалися скрити наш захист через подачі. В них було багато кутових. Багато проходів із можливістю подати в нашу штрафну. Но «Динамо» на початку гри програло боротьбу. Но потім поступово вирівнювали. І боротьбу, підбирання, рикошети, ми їх, в принципі, нівельовували. Вибивали м'яч з нашої штрафної. Тобто, в Ференцварша дуже великі проблеми було з розкриттям нашого масованого захисту. Через центр вони взагалі пройти не могли. В них тільки було завдання проходити по флангам, прострілювати. В моменти вони створювали, сказати, що вони були б небезпечні, ну, але влучали. Тобто, можливо, не такі небезпечні, але ударів в площину вони набили 6 з 12 за перший тайм. В нас, друзі, при тому, що ми отримали червону картку, ми отримали 4 моменти в першому таймі, з яких можна було як мінімум 2 забити. В меншості. Це ж все психологія, ви розумієте? Те, що ми граємо в меншості, це не означає, що ми взагалі беззахисні і не можемо забити гол. Динамо отримали щастя. Динамо зіграло епізодично. І епізодично київське Динамо в комбінаційному футболі сильніше за Ференцварош. Ми це показали от якраз в першому таймі в цих епізодах, які ми створили. Це саме оці два моменти, де ми влучили в поперечину. Перша поперечина Владислава Кабаєва, де Вівчаренко знаходить між лінією, Кабаєв з гострого кута вирішив пробити, влучив в поперечину. Це неочевидний удар, там XG невеликий цього удару, але це поперечина. Після цього м'яч відліта до Караваєва, подача на Ваната, удар головою, це вже мільйон відсотковий момент, де Ванат влучав поперечину, м'яч зрадницьки летить не в ворота, а відлітає в поле і назад до футболістів Ференцварша. Два моменти в одній атаці, дві поперечини в одній атаці в київського Динамо. Після цього момент Караваєва, який б'є вище воріт, після цього момент Брашка з зони 14, вбивчий момент, влучай. Брашко просто прямолінійно на силу б'є, хоча там на техніку треба було виконати. Ми втратили свої моменти. І в першому таймі жодного удару в площину. Із 6 ударів у нас 0 в площину, але з цих 6 4 гольових, 2 точно 100%-ових. І 2 з них гольових. Там 80%-ових моменти. Це в меншості. Класні команди таке забирають, підбривають андердога, який долею щастя залишився в більшості. І нам потрібно було хоча б один момент забити. Тоді ми мали б вже певну перевагу психологічно в рахунку, і можна було сідати захищати рахунок, навіть трацію центрально випускати. Відразу причому. Взагалі без питань. Ференцвароша не йшла гра комбінаційна. Ноль. Адамо Траоре ми закрили. В першому таймі була нормальна гра. Якби ми не дарували, не робили себе волонтерів, не дарували перемоги суперникам. І Дубінчак просто підставив весь колектив. І після 17-ї хвилини, після червоної картки, жодних претензій до Шовковського. Футболісти самі привезли. Ну, Шовковський вже не давав настанови Дубінчаку стелиться підкати власні штрафні площі. Бить по гомілкостопу. Не давав. Шовковський вже не дає вказівки Кабаєву давати такі передачі назад небезпечні, привозити моменти. І вбивати гру вже на початку другого тайму. Я думаю, ні. Футболістам потрібно замислитися. Вони не реалізовують моменти. Вони влучають поперечини, б'ють по горобцях. Вони привозять червоні. Настанову тут тренер дасть.
Ну, якість футболістів. Ну, а на тайм другий, насправді, друзі, можна було б не виходити, якби ми знали, що таке буде. Тому що перший тайм на контрасті в меншості ми ще зіграли більш-менш. Да, особливої гостроти ми не створили. Ну, звісно, грали від своїх воріт. Теплова карта, ви самі бачите, в Динамо іншої не могла бути. Ми грали в меншості весь матч. Ференц Варош сидів на нашій половині поля. Ну, це так було погано від них, що прям, ну, лайно. Ми самі собі придумали ці проблеми. Як це все? Як це все відбувалося? Це все було на початку. Звісно, коли тобі забивають два м'ячі в інтервалі в дві хвилини, ну, як показує практика, навіть Манчестер Сіті після такого не повертаються. Спортингом, пам'ятаєте матч Ліги Чемпіонів, коли Спортинг виходить на другий тайм, робить камбек, і все, Мансіті мертвий. Мансіті просто вбитий, тим більше, коли Холанд не забив пенальті, все, Мансіті не зміг повернутися в гру з Спортингом. Що говорити про Динамо, яке з червоною карткою? Пропускає два м'ячі за дві хвилини. Просто мене бісить той факт, що ми дали забити ці два м'ячі. Не Ференц Варош зіграв фантастичну комбінацію, не Ференц Варош продавив нас захист. А Влад Кабаєв віддав передачу назад, обрізав команду, віддав не в додачу Шапаренку, який відкрився взагалі в ліву сторону. Кабаєв віддав прямолінійно, думав, що Шапаренко буде знаходитися на своїй позиції. Це футболісти, які вже грають між собою 3 роки, якщо не більше. Вони грають в одній команді, в них повинна бути взаємодія на такому рівні. Що це, бляха, відбувається? Передача назад, перехоплює їхній правий вінгер Каді і все. Пас на Варгу, він хитає Біловара. І удар дев'ятку. Початок феєрії від Ференц Вароша. Один привоз на початку тайму. Один привоз. І перший гольовий момент Ференц Вароша. І через дві хвилини, звісно, подача знову в нашу штрафну площу. Від Михавка м'яч відскочив. Добре, що не власні ворота, і це був не четвертий автогол, але це фактично автогол. Від Михавка м'яч відскочив, там футболіст біля нього падає. Всі думають, що зараз буде арбітр розглядати вар по пенальті. Виключається на секунду з епізоду. І ця секунда зіграла роль. Шапаренко не дограє Захаріасен. Захаріасен бере м'яч, б'є в поворотах, забиває гол. Не до концентрації. Рикошети. Те, що ми казали, на рикошетах вони працюють ідеально. І саме в цьому епізоді не до концентрації на 1-2 секунди. Бабах 2-0. Вот вам. І все. Матч закрито. Можна було забирати команду з поля. Я хотів взагалі виключати після другого голу. Після третього, напевно, але після другого можна було вирубати трансляцію. Нема що дивитися. І розбирати третій, четвертий гол, друзі, ну, гол Варги з подачі. На дальній сітці, де Михавко програв. Михавка треба садить зараз на банку на пару матчів. Відправлять на U19. Того, що, ну, три автоголи, це, напевно, все-таки не... Це закономірність. Те, що від нього відскакує м'яч і другий гол забиває Ференц Варош. І знову з-під нього забиває Варга третій. Четвертий забиває з-під Біловара. Сальдан'я виходить. Сальдан'я той, що з Партизана. Ви розумієте? Іронія. Чувак, Екей Фірміно. Виходить і через хвилину має передачу. Один в один обігрує. Що по швидкості, що по позиції. По боротьбі в корпусом. Чувака 1,90 м. Він не може, бляха, відштовхнути цього Сардінію. Фірміньо. Він виходить сам на самі, забиває четвертий. Все, гра закрита. Єдиний удар площину, який Динамо пробило, це удар Гереро. Його не зарахували навіть за удар площину чомусь. Ну, це хускорт, але був удар. Це було 90 плюс друга, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше. І що говорити? Ференц Варош продемонстрував щось неймовірне? Чи все-таки ми винні? Ну, 26 ударів. 26 ударів, 13 в площину. 0 в площину в Динамо. Отак, по факту, якщо взяти до 90-ї хвилини, 0 в площину в київського Динамо, 13 Ференц Варош. Ви таке бачили? Та навіть команди з червоною карткою таке не дозволяють собою робити в Лізі Європи. Чому психологія така слабка в нашій команді? Чому дисципліни немає в команді? Чому ми постійно самі собі привозимо? Що Шахтар з Бондаренко там безтолковий, просто привіз момент. Я не боюсь, там мав би не забивати взагалі голу. Бездарна команда. Ми мали б взагалі вигравати в суху. Та ні, треба привезти. Що тут Дубінчак з Кабаєвими, Хавками, Беловарами і так далі? Ну, вже якось не до жартів, правда? І це ж питання не до Шовковського. І до Шовковського теж, але в більшій мірі, конкретно в цьому матчі, питання до футболістів. Це повна безвідповідальність і треба всіх садити на банку на пару матчів. Шапаренка, Ваната, центральних захисників. І особливо, я думаю, Михавку треба відпочити від футболу трошки, бо загрався і оціми розмовами, що його там хтось хоче, це хто, циганик казав, да, що за 10 мільйонів, нахіра ти це говориш в ефірі, ну для чого це говорить? От він 10 мільйонів порту, які там 10 мільйонів порту давали за Михавку? На якому рівні? З хорошої передачі футболіст, да, ну зарано давати такі аванси, зарано давати такі аванси, він же це все читає, слухає, думає, бляха, ну реально, а порту десятку за мене давали. Давай-ка я ще один автогол заб'ю.
От така логіка, напевно. Ну і після того, як нас вкатали в газон, тому що розбирати цей матч я не бачу сенсу. Після другого голу вже футболу не було. Можна було вимикати і не дивитися матч. Давайте заглянемо в таблицю просто. Ну, подивимося на цей жах і пофантазуємо, що може бути далі. В реальних умовах для Динамо. Що може бути далі? Ференцварос в середині турнірної таблиці, в них все здорово. Взагалі, в Лізі Європи, якщо розібратись, до Динамо зараз перейдемо. Лаціо, Аякс, Галатасарай, Айнтрахт, Андерлехт, Атлетік, Стяуа навіть і Тоттенгем знаходяться в топ-8 повністю, і там низка команд 7 очків має, Ференцварос 6, Вікторія Пельзень, наступний суперник Динамо, 6 очок, 0 поразок, Айнтрахт в суперниках, Лудогорець, ПАОК, Реал Сосьєдад, який вони обіграли, друзі. Як вам таке? І Київська Динамо. І Київська Динамо, де вони, от. І Київська Динамо, 10 пропущених голів, 0 забитих. Ну, окей, Макабі. Ну, в них хоч 2 голи забитих. Лудогорця гол забитий, одне очко є. У нас 0 по всім показникам. Ми найгірша команда Ліги Європи. Констатуємо факт на екваторі цього турніру. Календар. Звісно, його потрібно розглядати, тому що от вам 4 поєдинки. Лаціо, Вінхайм, Рома, окей, календар хіровий, но зараз тут Ференцварос, виходь, вигравай, ні. Тупість. Самі собі привозимо. Гри немає, вже, в принципі, про якусь тактику говорити не було сенсу. І далі в нас Вікторія Пельзень, яка жодного матчу не програла. Це чеська команда, де є деякі футболісти із збірної Чехії. А чехам ми, в принципі, програвала і збірна України, що говорити вже про Київське Динамо. Тому там буде набагато важче, ніж з Ференцварошем. Там більш варіативна команда і ще більш силова, як на мене. Це раз. Реал Сосьєдад. Як би вони хірово себе не показували в Лізі Європи, друзі, це Реал Сосьєдад. А нам завжди проти топових команд складно. Ну, згадайте тільки он Хофенхайм, про яку казали, що це прям найгірший їхній старт взагалі, ледь не за всю історію. Це я, звісно, перебільшую, але ну, хіровий старт, і вони нас вкатали. То що говорити про Сосьєдад, який має очки, і все в них більш-менш непогано. Галатасарай з зірками, з усім хеном, якби, да, тут я взагалі мовчу. І Рига. А я вам хочу сказати, Рига сьогодні з Андерлехтом, який обіграв Ференцварош, Рига з Андерлехтом, який обіграв Ференцварош, зіграла в нічию 1-1. І вони на останніх секундах зрівняли рахунок. Рига в себе на домашньому полі. Молодці, в них 2 очки. Да, в них жодної перемоги. В них 2 очки. Ну, в них є 2 очки, і в них 4 забитих м'ячі. І це Рига, яка коштує на трансфермаркт 10 мільйонів від сили. Як один Шапаренко. Коштує Рига. От така от ситуація насправді патова, і як з неї виходити психологічно нереально. Ну нам, мені здається, потрібно далі в оцих останніх матчах грати в 3 центральні захисники. І грати на відбій, сподіватися на контри, тому що ми не вміємо грати в захисті. В нас немає дисципліни, в нас немає якоїсь, ну, певного розуміння, що є колектив. Є колектив, і від тебе залежить, як буде грати команда. Якщо ти десь налажаєш, одну помилку суперник може використати. На рівні Ліги Європи, ну, ми бачимо, що це навіть команди середнього рівня використовують. Наші ж помилки. А коли ти їх робиш пару штук за гру, ти отримуєш 3 м'ячі, а то і 4, як ми сьогодні отримали. І як показує практика і останні матчі, особливо матч проти Ференцварша, в Динамо немає сили волі, і немає психологічної стійкості, щоб в таких матчах все-таки перевести подих, взяти себе в руки і хоча б відбитися, і хоча б піти забити один гол престижу, щоб не йти з нулем. Хоча б підтримати різницю забитих пропущених голів. Тому, друзі, яку я бачу перспективу Київського Динамо, якщо вже в кінці підсумувати? Я думаю, що Лігу Європи повністю провалено. І Київське Динамо вже не випливе з цієї ситуації. Не війдемо в когорту команд з 9 по 24 місце. Це матч з Ференцварошем показав. Не із-за того, що ми отримали червону, що ми зіграли ось так от безлаберно, да, помилялися. А тільки із-за того, що ми програли цей матч. Нам потрібно було просто вийти і виграти цей матч. Любими правдами і неправдами. Просто вийти, виграти матч. Це лобове протистояння було з Ференцварошем. І нам пофігу було, чесно. Мені все одно було, як це Динамо зробить. В меншості, в більшості. З червоною, з пенальті, заб'є рукою, арбітер зарахує. Неважливо. Результат. І Шовковський, до нього єдина претензія в мене, це по підбору саме тактики на гру. Я не зрозумів, що ми хотіли грати в перші 15 хвилин.
ми віддали м'яч чомусь Ференцварошу, і від нас не йшла ініціатива. Ми створювали свої найкращі моменти в першому таймі, і то в меншості. От і все. Це було все хаотично, нема награності. А я нагадую, Київська Динамо – це дуже зіграна команда, яка роками зігрувалася. З додаванням деяких нових футболістів, але ця команда роками грає вже сталим одним складом. Тому в мене великі запитання до тренерського штабу і дуже великі запитання до футболістів. Чекаємо матч проти Вікторії Пельзень. Звісно, це буде вже, або нас просто приб'ють і вкажуть місце, або ми будемо боротись до кінця, но ми вже сильно багато очків віддали. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Таблиця коефіцієнтів дуже сильно плаче за нами.